На Закарпатті почнуть відновлювати Невицький замок – одну з найпопулярніших туристичних пам'яток. Але водночас і найбільш аварійну. На її реставрацію дали 11 мільйонів гривень. Звідки взяли гроші на ремонт і чи допоможе це змінити ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. Невицький замок вважають одним з найромантичніших місць Закарпаття. Він розташований на горі за 12 кілометрів від Ужгорода. З вершини відкриваються чудові краєвиди на долину річки Уж. Замок має свою ауру. Він дихає тим середньовіччям. І чутливі люди це відчувають. Його побудували у 13 столітті, а після чергового руйнування у 1644 році вже не відновлювали. Тепер на вході висить величезний плакат. Замок в аварійному стані, перебувати тут небезпечно. Але це туристів не лякає. Ні, нас взагалі такі речі не зупиняють. Сиплеться потроху все, це чуть-чуть помітно, ці от основні наверху от, ці опори. Ну, там от, боюсь, не знаю, оце от дах, оце от вишка, донжон, то мені здається, що він скоро ці всі дерев'яні кріплення, вони просто візьмуть і розваляться. Проблемних дуже багато ділянок. Там при вході в замок стінка завалюється, опорні стінки, конфорси, що туди йдуть на захід, теж вони в аварійному стані, обов'язково їх треба реставрувати для того, щоб укріпити замкову стіну. І ті ділянки, де камінь просто обвалюється. Ну, прикрий випадок, ну, біля 7-10 років тому от арка тут завалилася. Від остаточної руйнації замок врятували завдяки зусиллям історика-ентузіаста Олександра Дзембаса. За час незалежності України бюджетних грошей на збереження споруди не виділяли. Історик щоліта організовував волонтерські команди, вони розчистили стіни, рів, зібрали обвалені камені. Тут 20 років працювали волонтери, працювали діти, працювали школярі, студенти, волонтери із всього світу приїжджали сюди і допомагали нам. І 5 тисяч чоловік було. Багато було зроблено. В облдержадміністрації кажуть, довгі роки замок був без господаря. Потім суд віддав його Кам'яницькій сільраді. І тільки торік його передали під крило обладміністрації. Тоді ж одразу подали заявку на конкурс реставрації в Мінрегіонбуд і перемогли. До кінця березня мають виділити більше 11 мільйонів гривень. Проектом передбачено реконструкцію двох веж, консервацію руїн і реставраційні роботи зі стінами, дерев'яними укріпленнями, плюс встановлення системи освітлення, влаштування туристичної зони. Реставраційні роботи обіцяють розпочати вже влітку. Поки що грошей вистачить лише на консервацію руїн. Але Олександр Дзембас мріє, що колись знайдуться кошти і на повне відновлення. Катерина Срикова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область.